До Дня Перуна миколаївські козаки організували фестиваль для жителів Южноукраїнська. Як це відбувалось, знає наша знімальна група. 20 липня відзначається велике військове свято – Перунів день. День всіх воїнів-захисників. Тому саме до цього свята територіальна козацька громада Миколаївської області організувала фестиваль зі всіма козацькими обрядами та традиціями. На територію міського пляжу Южноукраїнська з'їхались представники козацьких громад Миколаєва та Миколаївської області. Наразі ми спостерігаємо, як будується козацьке містечко. Щорічно на Бузькому гарді козаки організовують табір, де кожний бажаючий має змогу відчути на собі, як жили козаки 300 років тому. Сьогодні ми проводимо тут фестиваль воїнської слави. На цьому фестивалі ми покажемо, як наші хлопці, як наші молодята, які навчаються в наших козацьких лицарських школах, працюють зі зброєю, як вони навчилися прийомів рукопашу, що таке дійсно мистецтво бойового пока. Багато уваги приділяється патріотичному вихованню дітей. Змалку вони вчаться жити, як справжні козаки у польових умовах. Беруть участь у козацьких змаганнях з найекстремальнішими вправами. Наш вид спорту, якщо так розібратись, дуже-дуже вже древній. Тобто ще наші предки-козаки його, ну як сказати, вдосконалили, але він був забутий. Цей вид спорту відродив на Україні вчитель бойового пака. В принципі, зараз вже засновник стилю бойового гопака Володимир Степанович Пилат, який є головою Міжнародної федерації та Центральної школи бойового гопака. Давній козацький обряд ходіння по склу загартовує дух та силу волі. Асистент, стаєш ззаді. Завершився фестиваль показовим фаєр-шоу, яке довело, що козаки жили у екстремальних умовах і не боялися боротися на межі. То нове покоління продовжує дотримуватись традицій предків. Віолета Рутюнян, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.